щільній забудові проспекту Івана Мазепи в око нашої камери потрапила назва вулиці. На фасадах будинків висіли таблички «Вулиця Авіаційна 35», поруч «Авіаційна 33». Хоча нічого пов'язаного із авіацією ми не знайшли. Аеродром звести посеред будинків неможливо. Підприємств, які будували літаки або запчастини до них, тут також не було. Агрегатний завод знаходиться нижче. Про героїв-льотчиків, які загинули в цьому районі під час Другої світової війни, жодної інформації. Тож про історію назви цієї вулиці ми запитали у місцевих жителів. Здесь живу з 63-го року. Знаю, що авіаційно, працювала тут в садику на авіаційній, а чому не знаю. Я живу з 70-х років в Дніпропетровську. І чому ця вулиця авіаційна називається, не знаю. Владислав народився у 21-му столітті. Йому 19 років. Утім, хлопець також нічого про назву авіаційна не знає. Скоріше всього, мабуть, це в пам'яті о героях, ну, цих авіаторах Другої світової війни, я думаю, або авіапромисловості Совєтського Союзу. Це припущення, так я не знаю. Через два квартали знаходимо ще одну вулицю, назва якої пов'язана із авіацією – вулиця Повітряно-Флотська. Тут також ніхто не знає, звідки взялася така назва. За часів СРСР топоніми могли називати просто на честь чогось видатного. Назви «Авіаційна» та «Повітряно-Флотська» цілком вкладаються в це припущення. Але ми стали шукати далі. Едуард Чубаров мешкає поруч із двома авіаційними вулицями. З 1945 по 1949 роки він жив у великому будинку на сучасній вулиці Новоорлівській, 2. П'ятиповерховий будинок звів завод Петровського для своїх робітників у 1936 році. На той період це був найбільший будинок у Дніпропетровську. В ньому було 147 квартир. Архітектор Борис Кащенко. Едуард показав нам стару фотографію. На ній прямісінько під його вікнами стоїть літак. А поруч виглядає фюзеляж другого. Ми жили на п'ятому етажі, і прямо під нашими окнами, буквально в 20 метрах від дому, стояли самоліти. Вдоль всього дому, дом длинний, поміщалося цих самолітів порядка 8-9 самолітів. Кожне утро ми просипалися під гул розігріваних моторів, взлітаючих або садящихся самолітів. Літаки розміщувалися уздовж усього будинку. Будівля могла слугувати певним захистом від сильного вітру. Сьогодні на місці, де стояли літальні апарати, мешканці побудували гаражі. Едуард розповів, що під вікнами він бачив переважно літаки по два. Більшості глядачів вони відомі під назвою «кукурудзяники». Вони, звісно, не пасажирські, вони використовувалися для різних сільськогосподарських цілей, розвідувальних цілей, ну, в смислі, в мирних цілях. Іноді виконували функцію санітарних, тому що був такий випадок, коли з пожежі привозили в цих самолітах з великого пожежі, з села, в обласний центр ранених. І ми це все наблюдали зі свого п'ятого етажа. Злітно-посадкова смуга розміщувалася поруч. Тепер на її місці – корпус середньої школи номер 59. Злітали та сідали літаки уздовж сучасної вулиці Новоорловська. В різні боки, в залежності від напрямку вітру. Проіснував аеродром до початку 50-х років минулого століття. Але лишив по собі пам'ять у назві двох вулиць – Авіаційна та Повітряно-Флотська. Олександр Славний, Юрій Краснощок, ОПНЮС, телеканал відкритий.